У нас на території міста Хмельницького знаходяться 13 закладів культури комунальної власності, це бібліотеки, музеї, центр культури. Вони всі будуть працювати, але з обмеженою кількістю людей, тому що вони працюють в основному зі школами і зі студентством. Територіальні громади, райдержадміністрації, всі структури галузі культури і мистецтва отримали листи, де чітко сказано – заборона будь-яких концертів, не більше 200, де збирається більше 200 чоловік. Я думаю, що ми всі прекрасно розуміємо, що це таке, яка це біда, тому треба бути дуже обережними. У нас в кінотеатрі найбільший зал – це 157 чоловік, але там, ну, на жаль, до сьогоднішнього дня, до прийняття карантину, не було такої кількості. Я не думаю, що це буде проблемою, тому що два маленьких залишаються зали, вони всі прийняли до уваги, і я думаю, що всі будуть дослуховуватись до рекомендацій, які отримали.